Тернопільсько-Зборівська митрополія Української греко-католицької церкви сьогодні відсвяткувала 10 років від дня її заснування. З нагоди ювілею у архікатедральному соборі відбулася божественна літургія за участю глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава Шевчука та апостольського нунція архієпископа Вісвальдеса Кульбокаса. Високодостойних гостей громада на чолі з митрополитом Василієм Симонюком вітала перед собором. Маю велику честь і приємність вітати Блаженнішого Святослава Шевчука, отця і главу Української греко-католицької церкви, архієпископа і митрополита Кір Василія Семенюка, архієпископа митрополита Володимира Ігоря, всіх єпископів, єпископа-помічника Теодора Мартинюка, священників, цивільну владу і всіх вас, брати та сестри, тут присутні. Саме сьогодні, як знаємо, виповнюється також 47-ма річниця єрейських свячень архієпископа і митрополита Василія, які відбулися у дуже важкий час підпілля. 10 років тому ми були свідками історичної події проголошення Тернопільсько-Зборівської митрополії, запалення оцього світильника непорочної Діви Марії тут, у вашому місці. І ми сьогодні дякуємо Господу Богу за те, що цей світильник ось уже 10 років світить, зігріває, збирає, повертає надію українському народові. Про важливість події розповіли парафіяни. Це дуже велика подія для усіх нас, особливо молоді, коли ми можемо активно творити, молитися і саме головне вчити діток цьому. Ми дуже раді, що ми приїхали і подивилися. Дуже гарно і ми раді бачити всіх. 22 грудня 2011 року в архікатедральному соборі Тернополя глава Української греко-католицької церкви увів на митрополичий престіл владику Василя Симонюка. І тоді було проголошено декрет про створення Тернопільсько-Зборівської митрополії, до якої увійшли Тернопільсько-Зборівська архієпархія та Бучацька єпархія. Наша віра має тисячолітню історію та передає нам у спадок наших батьків. Наші церковні структури мають також свою історичну тяглість. Ми мусимо цінувати, що нашу християнську спасу. Наприкінці митрополит Василій подарував Блаженнішому Святославу картину архікатедрального собору.